молодіжному сленгу часто зустрічається слово «хайп». Значення слова «хайповий» означає «модний», «у темі», «знаєш, що відбувається у світі моди». Хайп – це те, що зараз модно. Хайп – це галас, плітки або навіть істерика навколо якоїсь людини або події. Найчастіше підлітки використовують це слово саме з таким значенням. Наприклад, хайп навколо гри Pokemon Go скоро вляжеться. Дієслово «хайп» є синонімом слова «піаритися» на чомусь або просто бути популярним і отримувати славу. Це слово часто використовують у своїх треках і спілкуванні реп-виконавці. У одного відомого репера трек так і називається «хайп». А слово «хайпанути» означає «відчути хайпа», тобто пропіаритися на чомусь. Тепер ви знаєте, що таке хайп, і теж можете трішки хайпанути.